Исторически очень значимое. Потому что, ну вот, я думаю, что выпросил. Безупречно готов функционально. Ну, это выконав. Это Криштиану Роналду. Да, это Роналду, это Роналду. Рахунок матчу 1-0. Криштиану Роналду. Вратаря. Спрятался ли он за стенку? Ну, он почти стоял по центру. Нет, он стоял... А, начал гадать. Начал гадать. В нашому матчі. От острий ще момент. Одна нагода. Пенальті. Призначає пенальті, заробляючи. Да і смотрел он не на игрока, смотрел на м'яч. На м'яч, так, на Марселу, да. Який віддавав передачу. Зачепився. Кака битиме пенальті. 2-0. Кака робить рахунок матчі гол в чемпіонаті і другий з пенальті. У Криштиану це 12-й гол, і один із своїх 12 він забив саме із пенальті. Ну, Кака, якщо б Кака забив би на пару. Матія фауд бай Кака. By two goals to nil. Can Villarreal respond before half-time? Senna with the free kick. And he scored! And Senna's got Villarreal back into the game. Anything Ronaldo can do. And it was even better than Cristiano Ronaldo, slightly further out. Villarreal have pulled a goal back on the half-hour mark. The flag stays down. Cristiano Ronaldo lifts his head, plays the perfect cross, and Real Madrid are 3-1 up. Too quick for the linesman. And Higuain sends the ball past Diego Lopez. Excellent. In fact, the best part of the move was the pass from Arbeloa that got Cristiano Ronaldo. Robert Pires, Nilmar Pires має бити. Удар по воротах і Нілмар забиває. 3-2. Все ж таки до. От раз стенка, два стенка, три стенка. Все в одно касання. І тут ледь не завадив і Рубен. От зараз Нілмару. Я би навіть сказав, от зараз Вільяреал зіграв в стилі Барселони. Согласен? Так, так. Андрій Сав. Roberto Carlos, Stewart down the left-hand side. Here's Ronaldo feeding Marcelo. Marcelo to Gonzalo Higuain, and now surely is game over. Real Madrid just step things up a little. Fourth goal for Real Madrid. Combination this time between Marcelo Higuain and Cristiano Ronaldo, but Ronaldo... Gol de Xavi Alonso, el sexto del partido para el Real Madrid.